Сьогодні минає 48 годин, за які міністр внутрішніх справ Арсен Аваков обіцяв навести лад на Східній Україні. Але, очевидно, поки не склалося. Донецька обласна адміністрація досі в руках сепаратистів, які вирішили, що можуть говорити за увесь регіон. Вони активно готують базу для референдуму і вимагають проведення сесії. Про ситуацію на цю годину Оксана Ткачова. Донецька облдержадміністрація досі в руках сепаратистів. Люди, які називають себе тимчасовим урядом так званої Донецької Народної Республіки, напередодні увечері провели засідання. Тут вони заявили, що хочуть створити спільність з міліцією та інспектором ДАІ патрулі. Якщо їх українські силовики витіснять із захопленого будинку ОДА, проросійські сили обіцяють перебратися в сусіднє приміщення. Сепаратисти також розповіли, що вже незабаром почне працювати спеціальна група, яка розроблятиме питання референдуму. Його проросійські сили планують обговорити з працівниками облради. Також самоназвані керівники вимагають проведення обласної сесії та повну амністію людям, які захопили Донецьке СБУ та ОДА. Також самопроголошенці вирішили дозволити повернутися на свої робочі місця працівникам ОДА, аби ті забезпечили життєдіяльність регіону, нараховували та виплачували пенсії, зарплатню та інші соціальні виплати. Від сепаратистів до апарату губернатора Сергія Тарути офіційних звернень ще не надходило. До того ж, кажуть працівники облдержадміністрації, вернутися на робочі місця практично неможливо. З кабінетів зникли комп'ютери та інша оргтехніка. А представники московського земляцтва донбасівців виступили за збереження регіону в складі єдиної країни та закликали сісти за стіл переговорів для мирного врегулювання конфлікту. Про це йдеться у зверненні земляцтва, розміщеному на сайті Донецького міського голови.